В Ейвет з'їхалися учасники одного з найбільш незвичайних конкурсів для професійних фотографів. Найважче, правда, доводиться дівчатам-моделям, адже фотосесії проходять на морському дні. Зануриться ціла команда – фотограф, асистент, освітлювач, все при спорядженні. І лише Єль Грінвальд пішов на дно без акваланга. На глибині понад 10 метрів модель повинна перевзутися в елегантні туфлі і надіти сміливе сукно. А далі звична справа в екстремальних умовах. Плата за підводні посмішки, ефект червоних очей. Відповіді фото, а в реальності. От соленой воды текут слезы, болят глаза. К тому же на глубине совсем не так тепло, как на поверхности. Очень быстро замерзаешь. И вообще, вы попробуйте под водой понять, чего от вас хочет фотограф. У пошуках ідеальної натури вони відпливають подалі від метушевих кайтсерферів, для яких, здається, дріб'язкова справа – злетіти в повітря і приземлитися посеред чиїсь композиції. Чим ближче дно, тим краще фотографу і тим важче моделі. Вы можете не верить, но это самые обычные фотомодели. Я работаю с десятками девушек, и у каждой спрашиваю, а ты случайно дайвингом не занимаешься? Хвилі пропивають човни, інші дайвери. Це серйозні перешкоди. Фотограф повинен знайти вдалий ракурс і постаратися зафіксуватися в зручному положенні. Найменший рух у бік, і кадр безнадійно зіпсований. Сотня дублів за фотосет. Через кожні 2-3 спроби, ковток кисню, і все заново. Російський фотограф Віктор Лягушкін на конкурсі «Запрошена зірка». Ізраїльська публіка досі не може зрозуміти, як його модель, спортсменка Наталія Овсієнко, занурювалася під лід Білого моря без костюма і в температурі води плюс 5 плавала 12 хвилин. Нечим дышать, і вона не може сплити, тому що в одному случае в ній над головою льот, а в другому случае в ній над головою потолок пещери. Здесь условия просто щадящі. Здесь чересчур даже. Это моя основная камера с двумя вспышками и водозащитой. Вот вторая, запасная, тоже со вспышкой. Ну и, конечно, снаряжение. Вместе с аквалангом все весит около 40 килограммов. А Мар'юніс занурюється один. Він упевнений, з красивими жінками на конкурсному відборі можуть конкурувати тільки незвичайні рибки. На полювання за ними він відправляється за розкладом місцевих рибалок рано вранці. Далеко не каждый сможет снять, как рано утром крошечная рыбка откроет свой рот и скажет вам «Доброе утро!». Люди посмотрят и удивятся «Вау, вот это фото!». І нехай рибки вельми примхливі моделі, у них є незаперечна перевага. Риба навряд чи стане претендувати на свою частку від 20 тисяч доларів, які покладені авторові кращої фотографії.